У Південній Кореї капітана парома «Севоль» засудили до 36 років ув'язнення. Смертної кари він уникнув, хоча сторона звинувачення наполягала на смертному вироку. 69-річного капітана визнали винним у халатності при надзвичайній ситуації, що спричинила загибель людей, але невинним у скоєнні вбивства. Нагадаємо, під час аварії, що сталося у квітні цього року, загинули 295 осіб. Ще 9 вважаються зниклими безвісти. Найближчим часом вирок оголосять ще 4 членам екіпажу судна.